Навантаження на цей міст – 40 тисяч автівок на добу. При цьому шляхопровід не зупиняли на капремонт з 1975 року, тобто від моменту зведення. Роботи з відновлення шляхопроводу почали восени минулого року. Були складнощі. Складнощі пов'язані з інтенсивністю руху як легкових, так і вантажних автомобілів. Це в нашій області, Юлія Олександрівна, це епіцентр інтенсивності. На сьогоднішній день у пікове навантаження щодо інтенсивності вони сягають 40 тисяч автомобілів на добу. Зрозуміло, що ще виїзд на Київ і заїзди з Києва в місто Харків, а також фактично це окружна дорога, де рух фактично йде цілодобово. Після робіт в автодорожній службі обіцяють, без жодного ремонту міст проживе щонайменше 12 років. Ми в 2017 році демонтували значну частину цього шляхопровода, балку демонтували, яка була крайня і вона була вщент зруйнована. Фактично були зруйновані всі тротуарні блоки, і ми демонтували, потім замінили балку. 4 січня оновлений міст відкрили для руху. Ремонт було зроблено за державні кошти, які були виділені. Це трохи більше, ніж 10 мільйонів, але скажу, що цей міст знаходився у дійсно важкому стані. Нагадаємо, що в листопаді 2017-го повідомляли про вихід на фінальну стадію ремонту іншого мосту – Губарівського шляхопроводу. Він з'єднує Харківщину з Сумською областю. Міст визнали аварійним і більше 10 років він був закритий для руху транспорту. Анастасія Новомирич, Тетяна Ткач, Вісті.